Акція, яку в Мукачеві проводило управління Держпраці у Закарпатській області, це агітація за офіційне працевлаштування, за легальну заробітну плату. Мета акції – щоб наймані працівники знали свої соціальні гарантії, захищеність згідно закону, так і роботодавці, щоб знали свою відповідальність у разі неофіційно оформленого працівника або виплати зарплатні у конвертах. Для прикладу, в разі, якщо роботодавець допускає працівника без оформлення трудових відносин до роботи, він несе фінансову відповідальність у розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні мінімальна заробітна плата становить 3723 гривні. Тобто, якщо це 30 мінімальних заробітних плат, в такому разі сума буде становити 111 690 гривень. Для того, щоб краяни могли зробити правильний вибір, розповідали під час акції про всі плюси та мінуси офіційного та неофіційного працевлаштування. Якщо неофіційно працевлаштована людина, вона станом на зараз, на теперішній момент може отримати більшу заробітну плату, як то кажеться, в конверті, але на майбутнє вона і втрачає як в пенсії, тобто пенсії їй нараховуватися не буде, бо, звичайно, вона не буде платити єдиний соціальний внесок із своїх нарахованих коштів. У разі звільнення особа, яка працювала неофіційно, також не отримуватиме матеріальну допомогу по безробіттю від служби зайнятості. У разі травмування вона також буде отримувати якісь відповідні виплати, і ці виплати станом на сьогодні немалі. А якщо цього всього немає, якщо людина неофіційно отримує заробітну плату, якщо неофіційно працевлаштована, то безперечно вона втрачає багато в цих пільгах. Проте навіть великі штрафи для роботодавців не зупиняють їх перед порушенням закону. За 2017 рік це приблизно 70 випадків таких було на території. Ні, це на території області, окремо по Мукачеву статистика не ведеться. І це треба врахувати, що робота проводилася тільки десь приблизно півроку, бо далі мінялося законодавство. Спитали також місцевих жителів, як вони гадають, чи варто офіційно працевлаштовуватись. Обов'язково тільки легальне працевлаштування. Зарплата в конвертах – це мінус для держави. І розвитку держави не буде, якщо у нас буде йти така тенденція заробітної плати в конвертах. Проте з такою думкою погоджуються не всі. Якщо десь треба на субсидію або куди, чисті гроші рахують. Я приніс справку, у мене 45 тисяч за півроку. Жінка каже, де твої гроші? Де твої гроші? А з тих 45 тисяч почти 10 пішло на налоги. Тож діяти згідно закону чи ні – вибір кожного. Проте варто пам'ятати, що за будь-які порушення чинного законодавства нести відповідальність повинен кожен.